У Мукачеві ще одну вулицю зроблять проїзною. Йдеться про вулицю Маргітича та Вокзальну. В управлінні міського господарства Мукачева вже взялися за облаштування. В Мукачеві між вулицями Маргітича та Вокзальної незабаром з'явиться нова транспортна розв'язка. Її облаштування повинно допомогти забезпечувати краще сполучення, а також економити час пересування по місту. Місцеві жителі з цікавістю спостерігають за ремонтом цього відрізка дороги. Кажуть, важливо зробити хороші заїзди та облаштувати місця для паркування, адже по місту їх неабияк бракує. Вони дорогу познімали, бо там була бетонна дорога. Тут передбачається ремонт дорожнього покриття, що забезпечить безперебійний рух пішоходів і транспорту. Тут вже було все розібрано, швидко тут стояли лавки, все стояло, тепер нічого. Якусь парковка буде, чи що буде? Буде відкрита дорога сюди, на другу сторону. Бо тупікова не була вулиця. Я знаю, ми самі не знаємо. Буде асфальт. Хлопці тільки що питають одних, вони кажуть, що асфальт буде. Нормальну роботу, паркування роблять собі, бо було дорога нормально є. Було машинам де стояти, або було заходить спереду і ззаду, собі люди спокійно. Прокоментували ремонт і у міській раді. А саме буде проїзд від вулиці Маргітича до вокзальної. Наразі проїзду там немає. Був оголошений тендер на проведення поточного ремонту проїзної частини. Це буде робитися проїзд від вулиці Маргітича з можливістю виїхати на вулицю Вокзальну. Ну і територія, яка зараз там є, буде обхорожуватися. Терміни виконання робіт є календарний графік. Підрядна організація, яка мала тендер не заключено договір, вона розпочала робити. Якщо погодні умови дозволять, якщо все буде добре, то я так думаю, що на протязі до кінця місяця серпня я думаю, що мало би зробити. Але відповідно є календарний план виконання робіт, де зазначені приблизно що саме робиться і які їхні терміни виконання. Варто сподіватися, що ремонт на цій ділянці хоч трохи розвантажить рух у місті.